Єврейське свято, що триває впродовж 8 днів Хануку, розпочали відзначати у Бердичеві із вечора 22 грудня. На традиційне запалювання великого світильника ханукальної менори на площу Центральну прийшли бердичевляни. Ханука – это 8 дней. 8 дней в честь чуда. Ханукальное чудо продолжалось 8 дней, потому что Ханука установлена в честь чуда, когда кувшинчик масла, которого должно было хватить на 1 день, оно прогорело 8 дней. Главная идея – это, конечно, то, что нужно идти к победе, добавляя света. То есть поменьше, не сосредотачиваясь на плохом, сосредотачиваясь на положительном, на свете. Завжди такого дня у свято надії і чуда, перемоги добра над злом, а світла над темрявою гуртуються земляки-бердичівляни, навіть незалежно від віросповідань та національностей. Одне з найбільших єврейських свят відзначає не тільки єврейська громада, відзначають жителі міста. А те, що воно відбувається саме на центральній площаді, то це бажання єврейської громади поділитися своєю радістю даного свята з усіма громадянами міста. Збираються бердичівляни різних національностей. І це тільки початок. Я думаю, що до вечора тут буде площа вся зайнята, і буде свято, будуть пісні, будуть танці, буде весело. І це добре. Свято Хануки єврейська громада міста відзначає щорічно і вже майже десятиріччя разом з усіма на площі Центральній. За несколько лет, еще до войны, мы все это начинали. Это я точно помню. Какой был первый год, я сейчас так не вспомню. Спочатку це свято відзначало ще на площі поряд з тоді ще кінотеатром, а сьогодні це школа імені Лонського. Але було потім прийнято, я вважаю, абсолютно правильне рішення, що саме на центральній площі поряд з тою великою кількістю ялинок, які стоять на центральній площі, святкувати одне з основних свят єврейського народу. Усім відома історія Хануки, пов'язана із маленьким дзбанком олії, якої мало б вистачить на 1 день горіння менори. Те, що її стало на 8 днів, вважають чудом, яке сотворив Всевишній. Дотримуючись традицій, міський голова разом із рабином Мойшею Талером запалюють спочатку допоміжну, що у центрі менори, та першу зліва свічки. При цьому дійстві рабин читає молитви, прославляючи Всевишнього. וציוונו להדליק נר חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעושה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן. Що таке запалена свічка? Це стан людської душі, який випромінює добро, який випромінює світло. І я думаю, що зараз буду бажати всій громаді, єврейській громаді, кожній людині, щоб так жити, такий був стан душі, який би випромінював тільки добро і тільки світло. Тоді буде краще життя в нашій державі, тоді буде мир, тоді буде злагода, тоді буде взаємоповага. Дух не сломить, не запугать, и враг разбит, бежал орать. От нечисти очищен храм, величие чуда было там. Сквозь лихолетие и беду к истокам я к своим иду, и вновь менора на окне светит нам всем и светит мне. Дякую. Представники єврейської громади кажуть, свято Хануки зазвичай веселе, родинне, яке вчить ніколи не розчаровуватись, не опускати рук, не впадати у відчай. Тому й під веселі єврейські мелодії рухаються усі охочі. Але перше танцювальне коло формують лише чоловіки. Усіх, хто завітав на свято Хануки, зазвичай частують смачними пончиками. І ця смажена в олії їжа теж має певне призначення – нагадати усім та іще раз про справжнє ханукальне диво. В каждой семье зажигают свечи, кроме того, что мы зажигаем и на улице, и ходят друг к другу в гости. Конечно, проводим больше в эти дни с семьей, с детьми.
Есть традиционные какие-то игры, традиционные блюда, которые готовят на этот праздник. Так что в целом праздник такой очень положительный, веселый и семейный.